Олександр Брагінець, народний депутат 7-8 скликань, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня. Доброго здоров'я. Тож вже другий практично експерт нашій студії говорить про те, що навіть якщо реформа ця піде в народ і запрацює, то зиску в народу з неї не буде, бо докорінно вона нічого не змінює. Як на вашу думку, чого не вистачає ще цій реформі? Дивіться, згадував попередній експерт з приводу реформи Порошенка. Я вам нагадаю, що Порошенка не мав монобільшості. От і звичайно, що йому важче було проводити реформу, ніж, скажімо, це робити Зеленському. Але в той же час реформа була почата, був реформований Верховний суд, і ця реформа почалась. Але потім, вже в 2019 році, повинна була відбутися реформа апеляційних судів, реформа судів першої інстанції. Саме цю реформу в 2019 році восени монобільшість Зеленського зупинила. І можна сказати, що ця б реформа вже була закінчена, але через те, що Зеленський хотів щось інше від цих судів, вона не так і не відбулася. Чому Зеленський був не зацікавлений в реформі, а тільки говорив про це? Тому що він контролював суди через Портнова. Ми це чули, читали, багато про це говорили, що в нього був контроль. Але потім, як мені, як про це теж слідкують, що він посварився, Зеленський, Банкова посварилася з Портновим. І посварили саме через те, що судові процеси проти Порошенка, багато з яких ініціював сам Портнов, так нічим і не закінчилися. І от сьогодні, коли Байден з одного боку, з іншого боку, європейці починають тиснути на Зеленського робити реформи, Зеленський почав їх робити. Але яка мета? Замінити собою Портнову і самому особисто і контролювати суди, чи яка? Згоден з попереднім оратором, нашим експертом, про те, що ми не знаємо, що це буде за реформа. Принаймні, та реформа, яку робив Порошенко, вона була Венеціанською комісією переглянута, одобрена. І те, що хочуть зробити зараз, ніхто цього не розуміє. Просто видно, що хочуть взяти контроль над судами, і тому судова влада, яка намагається вирватися з-під контролю і в тому числі нинішньої Банкової, і в тому числі Портнової, і так далі, вона починає опиратися. І чи це добре, що є конфлікт і судова влада опирається Банкові? Ну, з якоїсь міри да. Чи означає це, що суди стануть чесними від цього? Ну, звичайно, що ні. Вони не стануть чесними, вони, може, стануть більш під контроль для самі собі. Реформа потрібна. Але яка реформа? Ми повинні почути дискусію в суспільстві провести. Ми повинні зрозуміти, що це буде за реформа. Сьогодні цього ніхто не розуміє. Просто реформа – це просто слово. Зеленський ще, ви пам'ятаєте, навесні цього року там зробив якийсь проект з приводу реформи на за 2 роки. Уже пройшло півроку після того, ніяка реформа того часу ще не почалась. Тому я теж скептично ставлюсь до цієї реформи і теж думаю, що ніякої особливої користі громадськість, бізнес, який не хоче сюди приходити через ці контрольні суди і так далі, вони не отримують, на жаль. Пане Олександре, а що такого інноваційного запропонувала вже влада Зеленського за каденції Зеленського, окрім того, що вона продовжує те, що було ухвалено, започатковано Порошенком? Тобто, наскільки вже докорінно міняється підхід до цієї реформи? От ми зараз обговорювали можливість відсторонення президента, забрати в нього функцію, що він є останньою інстанцією, яка підписує кандидатуру судді обраного. То що тут докорінно саме від Зеленського? Він же продовжує те, що було започатковано Порошенком, чи ні? Дивіться, давайте почнемо з того, що багато з того, що з ним робиться, воно суперечить, як говорять, я не конституціоналіст, конституції. Саме тому, знаючи, що таке буде, мені здається, Зеленський намагався минулого року взяти під контроль Конституційний суд. Ми всі це бачили, це було публічно, як його збирались розганяти і так далі. Це ж була заява Зеленського, він це говорив і так далі. Цього не сталося. Ну, я розумію, чому не сталося, тому що весь світ проти цього обурився і так далі. І сьогодні виходить така історія, що все, що хоче змінити Зеленський, я не можу вам сформулювати, в чому суть реформи Зеленського, як і ніхто. Тобто, це якісь такі фрагменти, які намагаються зробити, але я не бачу цілісної картини цієї реформи. Коли ви говорите, що Порошенко мав підписувати остаточне рішення, але він мав підписувати не своє рішення, він мав підписувати чужі рішення, і фактично він виконував роль, весільного генерала. Президент формально мав підписати рішення, які були зроблені відповідними структурами до нього.
Чи мало це значення? Ну, може, якесь мало значення, але формальний підпис, він у нього не було права накласти вето на це рішення, чи він не міг скасувати це рішення і так далі. Тобто він зобов'язаний був підписати, що він і робив. В даному випадку я не бачу, ще раз кажу, не бачу якоїсь такої реформи, якщо б ми сказали, що оце є особливість реформи, що вона є отакою, як правильно сказав колега, що це буде так, як, припустимо, в Польщі чи в Сполучених Штатах, чи це буде так, як в Німеччині, чи так буде, як в Британії. Ми такого не знаємо. Нам пропонують якусь схему, яку ніхто не розуміє. Тому, звичайно, що Зеленський прогавив 2,5 роки для реформи. Чому це зробив? Чому Порошенко почав пізно реформу? Я це розумію. Тому що була війна, і ці перші 2 роки його каденції були прив'язані чітко до війни. Потім, коли в 16-17 почалась реформа, її не встигли завершити. У Зеленського ситуація така, що він не встигне цю реформу точно завершити. І тому він, мені здається, не намагається її толком розпочати. Зрозуміло. Дякуємо вам за ваші коментарі, за ваше бачення цієї ситуації. Олександр Бригінець, народний депутат 7-го, 8-го скликання. Андрій, ну от сьогодні...